Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні найбільша проблема для українців – це вартість газу і тарифи на комуналку. Люди з великим страхом чекають нових платіжок у жовтні, в листопаді місяці. Уряд і влада, президент, тому що теж підписував меморандум з Міжнародним валютним фондом і брав на себе зобов'язання підвищувати ціни на газ. Вони розказують, що альтернативи підвищенню цін на газ немає. Ми стверджуємо, що це брехня. Альтернатива підвищенню цін на газ – це зниження цін на газ. Це справедлива ціна на газ. Не космічна, яку нам штучно прив'язують до імпортного паритету. Кажуть, що українці повинні платити європейську ціну на газ. Так забули українцям дати європейські зарплати і європейські пенсії, щоб була можливість платити європейську ціну на газ. Натомість Міжнародний валютний фонд вимагає не підвищувати зарплати, не підвищувати пенсії, але підвищувати ціни на газ. Де людині взяти 12-13 тисяч гривень, щоб заплатити за 1000 кубів газу? Коли собі вартість видобутку українського газу 1,5-2 тисячі гривень? Коли газу, який видобувається в Україні, цілком достатньо для побутових споживачів? Коли уряд підвищує ціни, Нафтогаз підвищує ціни для промисловості, вони фактично вбивають українську промисловість, роблять її неконкурентною, скорочують робочі місця українців і прирікають людей їхати на заробітки по закордонах, замість того, щоб заробляти в Україні. Уряд прийняв рішення, яким штучно 3 мільйони людей відрізав від права отримувати субсидії. Я знаю історію в Луганській області, де дідусі з бабусею прожили 80 років разом, сьогодні їхні дві пенсії не дають їм права на отримання субсидії. І 80-літня пара розлучається, щоб отримати можливість мати субсидію від держави. Це до чого треба довести людей, щоб вони на схилі років розлучалися, щоб заплатити за ту комуналку? За що? Щоб Коболєв, голова Нафтогазу, 3 мільйони гривень щомісяця зарплати отримував? Щоб вони собі 45 мільйонів євро премій понамальовували за рішення, які ще фактично не виконані? Тому команда Радикальної партії вимагає звіту уряду в парламенті щодо підвищення цін на газ. Ми вимагаємо звіту голови Нафтогазу Коболєва в парламенті, відставки голови Нафтогазу за дії, які фактично призвели до того, що сьогодні 3 мільйони місто кияни сидять без теплої води. Дітей у холодній воді купають, тому що стали заручниками непомірних апетитів ненажерливих влади і керівництва Нафтогазу. Українські діти в холодній воді купаються, щоб вони собі мільйонні зарплати нараховували. Хто за це має відповідати? Ті, хто довів до цього стану. Тому відставка голови Нафтогазу, звіт уряду в парламенті щодо зниження. Дякую. І запрошую до виступу першого заступника